Очільника Львівщини Олега Синютку просять не використовувати адмінресурс та не агітувати за окремих кандидатів на виборах до об'єднаних територіальних громад. Про це заявили активісти громадської мережі «Опора». Порушення зафіксували минулого тижня у Славську. Голова ОДА відвідав презентацію, яку організував один із кандидатів. Також спостерігачі зафіксували чимало порушень у роботі виборчих комісій. Подвійне балотування кандидатів, неможливість оперативно зібрати засідання та порушення термінів підготовки і оприлюднення постанов. Були певні випадки використання службовими чи посадовими особами свого становища. Наприклад, в Славському приїжджав Олег Синютка для презентації стратегії розвитку об'єднаної громади, яку представляв один із кандидатів. Зазначимо, у неділю, 29 жовтня, мають відбутися вибори до 8 територіальних громад Львівщини. А це 2 міські – Рудківська та Великомостівська, 2 селищні – Щирецька та Славська, та 4 сільські – це Волицька, Солонківська, Підберезівська та Воютицька.